Затемнення – одне з найпрекрасніших і видовищних явищ у природі, спричинене ідеальним розташуванням Землі, Сонця і Місяця на одній лінії. В давні часи затемнення вселяли страх і благовійний жах у серця людей. До нас дійшли пам'ятники кам'яного віку, які підтверджують, що наші далекі пращури знали про затемнення та їх циклічність задовго до появи писемності, та причини їх появи були невідомі. Це призводило до того, що затемнення зазвичай сприймалися як знак біди, яка наближається. Іноді їх включали у ретельно розроблені ритуали поклоніння сонцю і місяцю. Ймовірно, сонячні затемнення дійсно справляли сильне враження. Навіть у наш час науки і високих технологій вони продовжують хвилювати вчених і аматорів астрономії. Уявіть собі нестримний страх пастуха чи працюючого на полях фермера епохи середньовіччя, коли вони раптово усвідомлювали, що небосхил темніє у розпал дня. Якщо небо було чистим, тоді спрямований на нього погляд виявляв дещо жахливе. Світило поступово щезало, незрозуміла темрява заповнювала все довкола. Навіть якщо затемнення було неповним, більшість людей цього не знали, ймовірно готувалися до кінця світу. Якщо фаза повного затемнення не наступала, все ж були короткі миті, коли дійсно здавалося, ніби вона настала. Все занурювалося в глибоку пітьму, а сонячний диск ставав чорним, звиблискуючи навколо нього змієподібними променями. Місячні затемнення лякали з іншої причини. Залежно від умов, спостерігачі могли бачити або як повний місяць поглинає темрява, або як вона набуває зловісного червоного відтінку. Подібні явища вважалися передвісниками таких кривавих подій, як війни і смерть королів. Зараз ми, звісно, знаємо набагато більше про причини затемнень. Вони зумовлені дивовижним збігом. Місяць діаметром 3476 кілометрів рухається орбітою навколо Землі на відстані 384 тисяч кілометрів, тоді як Земля і Місяць переміщуються орбітою навколо Сонця на відстані 149,6 мільйона кілометрів. Незважаючи на те, що Місяць незрівняно менший за Сонце, але розташований набагато ближче до Землі, їхній розмір для земного спостерігача майже однаковий. При сонячному затемненні молодий місяць проходить прямо між Землею і Сонцем і відкидає тінь на поверхню нашої планети. Через збіг розмірів Сонця і Місяця вони повинні розташовуватися на одній лінії. Під час повного сонячного затемнення місяць відкидає тінь на невелику ділянку на Землі, на якій відбувається повне затемнення. На більшій частині довколишньої території видно, як закривається лише частина Сонця і настає часткове затемнення. У міру того, як Земля обертається навколо своєї осі, тінь окреслює шлях навколо земної кулі зі швидкістю 1700 км за годину. При повному місячному затемненні місяць рухається крізь конусоподібну тінь, що відкидає Земля. Сонячне світло, яке проходить крізь атмосферу, набуває кольору, який змінюється від мідного до криваво-червоного. Через те, що Земля у 4 рази більша за місяць, місячні затемнення тривають довше, ніж сонячні. До того ж, їх можна спостерігати скрізь, де місяць підіймається над обрієм. Орбіта Місяця навколо Землі нахилена під кутом 5 градусів до орбітальної площини Землі і перетинає її лише у двох точках, у яких вона може точно вибудовуватися в один ряд з Сонцем. У результаті більшість повних і нових місяців відбувається, коли місяць розташований або над, або під Сонцем, якщо дивитися з Землі. Місячні і сонячні затемнення у середньому трапляються кожні 2-3 місяці, хоча перші можна побачити на більшій території Землі частіше, ніж другі. При взаємодії орбіти Місяця навколо Землі та орбіти Землі навколо Сонця створюється складний цикл затемнень, який повторюється лише через кілька років. Цей механізм ускладнюється ще й тим, що власна орбіта Місяця еліптична, і відстань супутника до Землі протягом кожного місяця дещо варіює.
Тому, якщо сонячне затемнення відбувається, коли місяць розташований найдальше, сонце не повністю закривається навіть під час повного затемнення, що створює так зване кільцеве затемнення. До настання космічної ери затемнення цінувалися вченими за додаткову можливість вивчати Землю, Місяць і Сонце. Коли палаюча поверхня Сонця закривається місяцем, зовнішній радіус нашої зірки стає видимим. Стають помітними гігантські петлі рожево-червоного газу, протуберанці і деталі сонячної корони надзвичайно гарячої зовнішньої сфери Сонця. Сонячні затемнення допомагають вивчати й особливості поверхні місяця, оскільки світило ненадовго освітлює долини й простори між горами супутника, оптичний ефект відомий як намисто Бейлі. А місячні затемнення можуть навіть розказати про стан атмосфери Землі,